Заслуга ковіду в тому, що він нагадав нам, людство не цар і Бог на землі. І не ми лише вирішуємо долю планети. Ковід навчив мене, що навіть у поганому можна знайти щось добре. Це велика філософія життя, щоб у кризах знаходити шанси. І такі шанси ковід нас навчив відкривати. Мої цінності за останній рік, за великим рахунком, не зазнали якихось деформацій. Просто з'явився більший акцент на мементо морі.